Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні день вшанування кіборгів, військових, які брали участь у боях за Донецький аеропорт. Серед військових, які боронили Литовища, близько 15 бійців з Тернопільщини. З них загинуло четверо – Володимир Трух із Жабинців Гусятинського району 17 січня, Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокриниці Кременецького району. Загинули 20 січня Ігор Римар із Требухівців Бучацького району, отримав поранення 9 січня і помер 27 січня. Також у боях за Донецький аеропорт сильні травми отримав Віталій Зварич із Заліщик, і двоє бійців 20 січня потрапили у полон. Це Володимир Маюк із Цеброва з Борівського району та Ярослав Гав'янець із Копичинців Гусятинського району. Про це розповіла прес-секретар обласного військомату Олена Величанська. Сьогодні ми поспілкувалися із Ярославом Гав'янцем. Він розповів про бій 16 січня 4 роки тому. 16-го числа у нас почався самий важкий бій. Почався десь приблизно в 5 ранку і тривав десь до 2 ночі вже 17-го числа, майже добу. Бій був дуже сильний, бо в них великий наступ. Паралельно працював танк по нас. Танком вони змогли збити частину термінала і добратися на третій поверх. Ми були на другому і виходить, що ми з третього поверха почали нас закидати газом. Від газу нас, на жаль, ніхто не відмовився взяти противогаз з бою. Ніхто не чекав, що будуть застосовуватися якісь гази в цій війні. І через ці гази ми змушені були багато позицій залишити, бо там неможливо було дихати. На той момент вони були вже на першому поверсі. На третьому, а ми на другому. І кругом нас були оточені повністю зі всіх сторін. Ми зробили кругову оборону, і в нас був такий конвеєр. Одні стріляли, другі чистили автомати, бо треті заряджали магазин. Так у нас було майже добу, ми так тримали цю позицію в терміналі. За словами Ярослава Гав'янця, в ніч з 20 на 21 січня старшина домовився з терористами про вихід із терміналу, щоб врятувати тих, хто вижив після обстрілів і вибухів. Бо ми тримали так оборону в цій круговій в цьому крузі. В принципі, вони не могли зайти повністю взяти термінал. Ми там тримали так оборону, що збити звідси неможливо було. Тому вони прийняли рішення закласти бухівку на першому поверсі, заклали 3 тони тротилу і 20 січня підірвали, і у нас ще 60 чоловік лишилося 19, чоловік ще вижили. У нас було 4 автомати на всіх, пару рушків патронів, але ми ще з ніч 20-21 відстрілювалися від них, але з ніч багато ранених помирало, ще багато доходили вже до того, що помруть. І старшина прийняв рішення, що треба якось рятувати всіх, бо тут ніхто не виживе. У нас не було ні їдини, ні води, ні патронів. Він прийняв рішення піти домовлятися з сепаратистами про те, що ми виходимо з термінала і забираємо своїх ранених і йдемо з термінала. Але сепаратисти не пішли на ту умову, і якщо хочете врятувати ранених, то ми мусите йти в поле. Зазначу, оборона терміналів аеропорту тривала 242 дні. Комірницю дитячого садка у Збаражі судитимуть за недбальство, яке призвело до отруєння 17 дітей, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. За її словами, зі Збаразького відділу Кременецької місцевої прокуратури скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно завідувача господарством дитячого садка «Калинонька». Жінку звинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Встановлено, що через порушення санітарних правил комірником дитсадка немарковані курячі яйця без супровідних документів, інфіковані сальмонелою, у квітні 2018 року були видані кухарям навчального закладу для приготування страв вихованця дитсадка, що надалі призвело до спалаху там сальмонелозу. Групове захворювання діагностували у 17 дошкільняток, що відвідували цей садок. Розслідування за частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України – це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей завершено.
За словами Лесі Горецької, комірниця може сплатити штраф, розмір якого визначать у суді. Її позбавлять можливості працювати на посаді, яку вона займала. Також жінка муситиме відшкодовувати батькам кошти за лікування дітей. Зазначу, 2 квітня 2018 року у Збаразькому дошкільному закладі «Калинонька» зареєстрували спалах сальмонельозу. Тоді там нам про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Марія Павелєва. Захворіли 17 вихованців закладу і 3 працівників. В управлінні Держпродспоживслужби області встановили, що джерелом інфекції були сирі курячі яйця, на яких не було маркування, розповіла начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства обласної Держпродспоживслужби Нінель Цяпа. Сімнадцятого і 18 січня синоптики прогнозують ожеледицю. 18 січня – мокрий сніг, температура повітря від 0 до мінус 5 градусів вночі та від 0 до 5 градусів тепла вдень. Пориви вітру до 14 метрів за секунду, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Під час складних погодних умов, які прогнозують синоптики на Тернопільщині у найближчі дні, працівники служби автомобільних доріг області готові допомагати людям, які можуть потрапити у складні ситуації на дорогах. Звертатися до представників служби в області можна за телефоном 0352-5265-32, повідомила прес-секретар служби автомобільних доріг області Соломія Огарко. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 17:00. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре!